Нам казали, що людська раса зародилася на Землі. Це не так. Що буде з людьми, коли вони дізнаються правду? Ви уявляєте? Я не думаю, що люди хочуть знати правду. Я хочу. Вашу планету колонізували Абрасак Сіндастріс близько 100 000 років тому. Це одна з наймогутніших династій у Всесвіті. Існує троє нащадків. Найстарший Балем. Це він захопив планету і хоче вбити вас. Я звичайна людина, повірте. Ви королева. Що з дівчиною? Досі жива. Знайдіть її мені. Ті самі гени відроджуються у тому самому порядку. Відбувається реінкарнація. Ваше життя зміниться, ваша величність. Але я не змінюся. Балем проголосив себе правителем. Але насправді земля належить тобі. Я висмокчу з їхньої планети все, перш ніж віддам її. Ти колись бачила обробку планети? Ні. Але кажуть, їм не боляче. Смерть! Ти мусив сказати, нащо вона тобі насправді. Та планета моя назавжди. І не мрій. Ваша величність, у мене із собакою більше спільного, ніж із королевою. Обожнюю собак, я завжди їх любила. Уперед!